Всеукраїнське визнання черкаських танцівників. Вихованці колективу «Вікторія» опинилися серед лауреатів церемонії «Золота відзнака». На ній щороку відзначають кращих танцівників України. За лаштунками цей захід прозвали танцювальним «Оскаром». Цьогоріч черкащани влаштували на церемонії справжній бум. Одноголосним рішенням журі вони отримали одразу 9 золотих відзнак. Яскраві костюми, незвичайні постановки та ексклюзивна хореографія. Таким колектив «Вікторія» постав перед журі церемонію «Золота відзнака». Черкащани – серед тисячі претендентів на престижну нагороду. Давайте в музей виставляємо картинку, дівчатки і мальчики. Я буду їх хранити, як зіницю ока. Із церемонії черкащани повернулися не з порожніми руками. На трофейній полиці навіть не вистачає місця для кожної нагороди. Танцівники поповнили свою колекцію 9 золотими відзнаками. Про бодай одну таку нагороду мріє чи не кожен танцівник країни, каже тренер колективу. Утім, отримують її лише одиниці. Для мене це дуже значимо, так як Оскар у світі кінематографії, так для нас це золота зірка, своєрідний Оскар за наші досягнення, за нашу працю, сумісну працю з танцівниками, моєю, з батьками. Тому це, ну, для мене це досить значуща нагорода. Свою першу в житті золоту відзнаку отримала 13-річна Вікторія. Серед сотні танцівників цьогоріч вона стала кращою. Для цього, каже дівчина, працювала останні 9 років. Дуже престижна нагорода в всьому асету. І, ну, взагалі, коли ти отримуєш її, то тебе більше впізнають. Це дуже добре і престижно. А от 14-річна Дарина Яремчук спричинила на церемонії справжній бум. Дівчина стала лауреатом аж 4 золотих відзнак. Всі за досягнення у різних танцювальних категоріях. Дарина опинилася серед кращих за сумою своїх перемог та виступів протягом минулого року. Довго, це складно, оскільки вирішувати від усе по рейтингу треба було танцювати не тільки в своїх категоріях, але й в категоріях вище, оскільки програми у нас на соревнованнях чаще всього йдуть друг за другом, танцювати треба підряд. А ці стилі, це нелегко, тому прийшлося працювати. Також серед лауреатів престижної відзнаки опинилися вихованці колективу Вікторія Сухенко, Євгеній Дубінчук, Анна Кузьменко, Влад Могилевич та Вікторія Слізніченко. Потім ці танцівники ще й вибороли перепустки на чемпіонат світу сучасного танцю. Нині танцери готуються до наступної відповідальної першості. Вікторія Хамазай, Горнеділько, Віка новини.